Вітаю всіх, хто зараз з нами в ефірі новини. Спочатку коротко про головне. Сьогодні ми у випуску розкажемо про те, що для лікування 7-літнього хлопчика і його батька, які були травмовані під час вибуху газу 17 липня у Тернополі, волонтери станом на 19 годину вже зібрали 45 тисяч гривень, а військові 44-ї бригади здали майже 3 літри крові. А також розповімо про інше. До Тернополя прибули 28 дітей з Донеччини. Вони оздоровлюватимуться у таборі «Україна єдина» на території санаторію «Барвінок» у Зборівському районі. У таборі «Лісова казка» у Борщівці Лановецького району розпочався вишкіл «Козацька Січ 2018». Для лікування 7-літнього хлопчика, який був травмований під час вибуху газу 17 липня у Тернополі, та для його батька волонтер Богдан Кіндій збирає кошти. На 19 годину вже надійшло понад 45 тисяч гривень. Завтра Богдан Кіндій пообіцяв нам повідомити, які медикаменти будуть купувати. І також 8 військовослужбовців Тернопільської 44-ї окремої артилерійської бригади здали майже 3 літри крові для переливання батькові та сину. Увечері волонтери і журналісти звернулись до нас із проханням про порятунок тата і сина, 7-річного Максимчика, які постраждали внаслідок вибуху газу в Тернополі. І вже на ранковому шикуванні військовій частині було зроблено оголошення, коли службовці, не вагаючись, погодились допомогти людям, які, власне, зазнали опіків. Самого ранку службовці прибули на станцію переливання крові і здали необхідну кількість крові для Максимчика і його тата Романа. Можливо, таким чином вдалося зберегти життя та здоров'я цих людей, бо ми, військові, як ні то розуміємо ціну життя кожної людини. В випадках люди доводять свою єдність не на словах, а на ділі. Адже як би нам цього не хотілося, чужої біди не буває. Ми телефонували у відділення обласної дитячої лікарні. Черговий анестезіолог Сергій Ткачук нам повідомив, що хлопчик залишається у реанімації. Стан дитини тяжкий, у тяжкому стані і батько хлопчика, повідомив лікар швидкої допомоги Ярослав Головатий. Зазначу, газ вибухнув у квартирі на вулиці Пушкіна, 1. Дворічного хлопчика із села Криволуки Чортківського району, який перебуває у реанімації, била мати. Про це нам поліцейським розповів батько дитини, каже речник Нацполіції області Сергій Крета. Поліція з'ясовує обставини. Повідомлення до поліцейських надійшло від медичного закладу про те, що до них звернувся в Чортківську районну лікарню, звернувся батько з дворічним сином. У сина серйозні травми голови, він практично втратив свідомість. Значить, коли працівники поліції приїхали до батька, опитали його, з його слів стало зрозуміло, що конфлікт мав місце кілька днів тому. Проживає сім'я в одному з сіл Чортківського району, в якій виховується п'ятеро дітей. Значить, цей хлопчик, це дворічний наймолодший хлопчик, зі слів, знову ж таки, батька, коли він плакав, він почув, зайшов в кімнату, мама тримала на руках цього хлопчика, наносила йому удари руками, значить, а потім, зі слів, він впав і, значить, вдарився, можливо, головою об підлогу. Значить, це все з'ясовують, в ході слідства будуть з'ясовувати поліцейські. На сьогоднішній день порушене кримінальне провадження за неналежне виховання неповнолітніх дітей, і працівники поліції проводять розслідування. Зазначу, позавчора, 17 липня, ми телефонували до батьків травмованої дитини. Мати факт побиття сина заперечувала. Його ніхто не бив. Батько Михайлика у телефонній розмові 17 липня сказав, що хлопчик травмувався сам. Він сам побився до стіни. Коли обертався, бився до стіни. Я не б'ю дітей ніколи. І як повідомив завідувач відділення анестезіології та інтенсивної терапії дитячої лікарні Михайло Галич, дитину перевели у хірургічне відділення. Хлопчик почувається краще. Сьогодні до Тернополя прибули 28 дітей із Донеччини. Приїхали вони о 14:50 потягом. Разом із 16 школярами Тернопільщини діти відпочиватимуть та оздоровлюватимуться у таборі «Україна єдина», який діятиме на території санаторію «Барвінок» у Зборівському районі. Детальніше у сюжеті Любові Гадомської. На пероні дітей з прифронтової зони очікують тернопільські школярі, які також відпочиватимуть у таборі, їхні батьки та волонтери.
Ми на залізничному вокзалі у Тернополі. Буквально у ці хвилини на третю колію прибуває потяг, який везе до Тернополя школярів з східних регіонів України. Вони відпочиватимуть на Тернопільщині упродовж 14 днів. В загальному в нас буде 44 дітей, в нас будуть різні майстер-класи. Це і з глиною будуть вироби, і варіння мила, і розписування пряників, і буде вишкіл по, і вишиванка, і розписування писанок. І ну, дуже багато цього буде, і вишкіл, і медична, перша медична допомога. Тобто ми хочемо максимум, і екскурсії також. Діти прибули до Тернополя у супроводі двох педагогів. Враження дуже несподівано. Нас зустрічають. Це несподівано, мені так подобається. Вже перше таке такі враження, правду кажучи, словами не передати. Приїхавши сюди, я почуваюся безпечніше, ніж в Авдіївці. Зустріч навертаються сльози. Я думаю, що ми добре відпочинемо з дітьми і приїдемо додому всі задоволені. Прибулих з Донеччини супроводжують до автобуса, який відвезе їх до відпочинкового табору. Семирічна Мілана Клименко у Тернополі вперше. Я дуже хочу тут розслабитися, знайти нових друзів. Я думаю, що мені тут буде дуже класно. О 15:15 автобус з дітьми відправляється до місця призначення. Любов Гадомська, Василь Панчук, новини. Тернопільські козаки розпочали літній таборовий військово-патріотичний вишкіл. Стартували у Лановецькому районі в дитячому таборі «Лісова казка». Отаман обласного козацького коша Володимир Мусейко розповів, що до кінця літа репрезентуватимуть в оздоровчих таборах свій проєкт «Козацька Січ-2018». У лісовій касті тернопільських козаків зустріли 65 таборовиків. На військово-патріотичний вишкіл до дітей приїхала козацька старшина обласного коша і вихованці з Барицького військового коледжу. Всього 8 козаків. В таборі зараз дуже багато дівчаток, і тому я вважаю за потрібне трошки навчити їх по зброї, розказати, як правильно орієнтуватися на місцевості. Брат був на воєнному, але він на війну не пішов. Ну, вчиться. Хочу теж піти на воєнне і навчитися так, от, щоб вже не прийти і так не знати нічого, щоб от така от граната є, от, як нормально навчитися цілитися. І це інтересно, як для хлопців, так і для дівчат. Можете бачити 120-та міна. Вона заборонена в зоні АТО на сході, Мінському угоду. Козаки показують дітям свій арсенал. Назар Джугла, другокурсник з Барицького військового коледжу, розповідає їм, як поводитися зі зброєю, бути обережними, натрапивши на залишки снарядів чи гранати. Подзвонити в поліцію, повідомити батьків дорослих. Показати дітям, як воно є, яка війна виглядає, що це є небезпечно, щоб навчити їх насамперед, щоб якщо вони знайдуться в лісі, щоб вони його не чіпали руками, щоб зберігали техніку безпеки, щоб не було нечасного випадку. І зацікавити дітей, щоб показати, що це є, що воно в нашій країні відбувається, що потрібно бути обережним, що потрібно готуватися до цього, якщо, не дай Бог, щось з'явиться. Тут є на спусковий крючок, знизу тримаємо, прицілили, зробити вдох, видох. Ми зараз на локації, де вчать стріляти з пневматичної гвинтівки. Загін номер 9, дівчатка, тінейджери, це їхня назва, вони пробують себе у ролі стрільця. Удвоє в шеренгу станьте, щоб ви не путалися, хто. Я вмію стріляти. Їздила на багато різних змагань військових і там навчилася. На футбольному полі відтворюють змодельовану ситуацію, коли спецпідрозділ має знешкодити терористів.
На тій ротації ми показуємо тактичні навчання, як тримати правильно автомат, як від зриву уберегтися, як рухатися. Ну і трошки надає адреналіну той дим, ті петарди для дітей. Ну вони в захваті від таких навчань. Ну не ясно діло, хотілося, щоб воно ніколи в житті їм це не пригодилося. Ну, на жаль, у нас в Україні йде війна. Тарас Карп'юк вперше бере участь у такому вишколі. У мене перше відчуття було це таке. Я отримав великий адреналін. Мені неймовірно сподобалося. Я навчився тримати правильно автомат, тактику. Нас навчили правильно ходити, стріляти. Це було неймовірно. На мою думку, для от таких хлопців, як ми, от 14-15 років, це важливо, тому що от деякі от хлопці навіть після цього. Після цієї практики деякі хлопці навіть задумались над тим, щоб поступити у військовий коледж і піти після 18 років, навіть чи добровольцем, чи так, піти на фронт. Соломія Довгалюк з Білозірки Лановецького району приміряє захисне обрання снайперки і вирушає у засідку. Це снайперський костюм під назвою кікімера. Я зараз в ньому знаходжуся, і він для того, щоб замасковувати військових при війні. В цьому костюмі жарко дуже і зброя важка, то мені чимось жалко військових, що носять цей костюм. Лісова казка – перший табір, в якому тернопільські козаки розпочали вишкіл. Попереду ще 10 дитячих літніх таборів. Це насправді вишкіл, це насправді бойове мистецтво, і діти в захопленні від того, що вони бачать. Не картинку, не намальовану якусь фотографію в газеті, а вони бачать вживу. Світлана Шумна, Оксана Галіяш, новини. Сьогодні під колесами вантажного автомобіля у Кременці загинув водій мотоцикла 24-річний шумчанин. Аварія трапилася близько 12-ї години дня. Про це нам повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. Водій автомобіля ЗІЛ-133, який належить місцевій пожежній частині, з'їжджав з дороги, повертаючи ліворуч. В цей момент вулицею рухався мотоцикліст. Він не встиг загальмувати і врізався у бік вантажівки. Внаслідок удару хлопець загинув на місці автопригоди. Обставини аварії встановлять слідчі. У водія вантажівки взяли кров для перевірки на вміст алкоголю. Триває слідство. У Державному архіві Тернопільської області відкрили книжкову виставку, присвячену 1030-й річниці хрещення Русі. На виставці понад 20 літературних експонатів. Діятиме протягом місяця. Зараз починаю спекулювати на тому, що там церкви і держави. І дякувати Богу, що... Хочу підкреслити, що в нас є тут такі видання, це патріархат, видання патріархат, це альманах Українського народного союзу за 1988-1981 роки. Також ну, такі публікації в визвольному шляхі, також за цей період. Ну, українське слово така була, виходила газета. Ну, ще такі видання, які видавалися, зокрема, в Торонто, в Канаді, які вони присвячені саме цим подіям. Зокрема, в Торонто така була відкрита єпархія і до тисячоріччя хрещення України. І якраз цьому присвячена така є публікація в нас із позиції виставки. Деякі такі публікації, видання з фонду Дідюка, які нам були передані з його фонду, і вони є тут також всі. І найцікавіший такий, напевно, на мою думку, експонат це є монографія переведення, ну не сама монографія, а переведення митрополита Ілларіона англійською і українською мовою. І на цьому у мене все. А у сусідній студії «Теми дня» уже є наша ведуча Лариса Михальська. Доброго вечора. Про що сьогодні розмовляєте? Доброго вечора, Ірино. Тема сьогодні досить цікава. 2,5 тисячі за теляче життя. Або як держава допомагає дрібним фермерам розвивати тваринництво. Про це докладніше уже зразу після прогнозу погоди.
Ну що ж, вам гарного ефіру, а я нагадаю, що наступний випуск новин о 20:40. Залишайтеся з нами.